тема дня і сьогоднішнього. Тому, а що для цього треба? Вчитися! Казав один класик: учитись, учитись і вчитись. Подивіться на мене, чого я такий розумний? Бо я хорошо вчився. Подивіться на себе, чому ви такі? Тому що ви хорошо учитесь. І я хочу, щоб влада бачила цих дітей. От коли ви цим дітям кажете, що треба їхнім батькам підняти пенсійний вік, треба продати землю, треба вивезти ліс, то ви оцих дітей і в їхніх батьків забираєте майбутнє, забирайте можливість достойно жити в своїй країні. Тому цих дітей треба не обкрадати, треба їм дати можливість навчатися, їхнім батькам заробляти, додому приносити гроші, і щоб діти приходили на екскурсію не до парламенту, а щоб приходили сюди на роботу. Щоб тут у парламенті не сиділи сери, пери і усі інші сімейки, сімейні підряди повлаштовували. Дітей, ви звідки діти? Вишнево! О! Дітей з Вишневого, з Борзни, із Немирова, із Канева, із Балаклії, із Білокуракіно, із усієї країни. А не тягнуто, одна сім'я там сидить, то друга сім'я. Ваших дітей, батьків тут нема в парламенті? Ні. І не буде ні батьків, ні вас, якщо ви не матимете можливість. А, ну що ж, послухали ми.